провели з територіальними громадами, після затвердження обласної програми, провели з територіальними громадами відповідну роботу. І за результатами півріччя ми будемо проводити додаткові консультації із заслуховуванням по кожному району окремо про стан затвердження програм і про стан їх виконання. Значить, наступне. Хотілося б сказати тезово про основні пріоритети по роботі з це не тільки матеріальна допомога, а внутрішньо переміщених осіб, але це і, звичайно, що проживання. Значить, у нас на території Полтавщини є 229 офіційно місць компактного поселення, в яких можуть бути проживати внутрішньо переміщені особи. Значить, переважна більшість, це 76%, це 175 місць компактного поселення, це заклади освіти. Я спілкувався зі своїми колегами з інших областей, і ми говорили, і дехто говорив про те, що в закладах освіти вже не проживають, бо якщо спочатку навіть не селили. Але ми повинні розуміти, що той трафік колосальний, який був на початку війни, і та кількість людей, які проїжджали через Полтавщину, вона, звичайно, потребувала оперативних, ефективних дій для того, щоб надати прихисток тут і зараз, не завтра, не через місяць. А от сьогодні, коли люди виїхали і знаходилися в черзі, по 3 години стояли на кордонах нашої області, для того, щоб приїхати, і коли приїздили посеред ночі в Полтаву або в інші місця, їм потрібно було тут і зараз в екстреному порядку надати можливість десь розміститися на ніч. Значить, були багато людей, які отримали. Тому всі заклади освіти, всі місця, які можна було застосувати, вони були застосовані. Разом з тим ми розуміємо, що місця компактного поселення – це, безумовно, тимчасове проживання, це форма прихисту. І ми працюємо з точки зору такого, що на випадок ми не знаємо, в якій фазі ми війни знаходимося і які може бути подальші розвиток подій, але ми готові у разі, скажімо так, потреби евакуації, ми готові в тому числі розмістити внутрішньо переміщених осіб в тих місцях, які облаштовані вже зараз.